Слава Ісусу Христу! Дорога церква, вітаю вас любов'ю Господа. По милості Божій ми є на цьому місці. Милість Божа обновилась над народом Божим і дає нам можливість прийти в дім молитви, щоб разом прославити Бога Отця в ім'я Ісуса Христа. Слава і хвала Йому за це. Ми співали псалом, і там були такі слова: душа в молитві з Богом говорить. Як важливо, щоб відбулася ця розмова тут, на цьому місці. Як важливо, щоб ми могли наблизитись до Бога. В книзі «Ісход», 19 розділі, 3 віршом, написані такі слова: «Моїсей взошов к Богу і возвав к нему Господь, говоря, и возвал к нему Господь, говоря». Ми знаємо, що почути Бога можна на тій горі, на яку Він тебе возведе. Ми пам'ятаємо, як Ісус Христос на горі Ельеон молився до Отця. Як Він мав розмову з Богом, і як ангел Господень зійшов і підкріпляв його. І тут, в 19 розділі, йде мова про те, що Господь промовив до Моїсея, говорячи: «Приготуй народ мій, освяти його, бо я хочу з ним говорити». Бог хоче мати розмову, Бог хоче мати діалог з народом своїм. Бог хоче звіщати волю свою, так як це було тоді. Так як Бог звістив народу своєму через 3 дні волю свою: народ мій, ти повинен жити так. Вивчаючи Слово Боже, звертаючись до книги правди, книги істини, ми знаходимо ті вказівні знаки руху за Ісусом Христом. В 23-му псалмі Давид воспіває слава Богу, він говорить: «Господня земля і що наповняє її». А далі він говорить: «Хто взійде на гору Господню?» Или «Хто стане на святом місці Його?» Хто взійде на гору Господню? Тот, хто є чистим серцем, і руки кого є чисті. Бог і зараз звертається до нас і говорить: я є на цьому місці. Дорога душа, ти підіймись на цю гору. Ти сама не зможеш цього зробити, але тільки в Ісусі Христі, в крові Ісуса Христа, яка була пролита за тебе і за мене, дорогий брат, дорога сестра, ми можемо наблизитись до Бога. Лише в Ісусі Христі ми знаходимо ті джерела життя, які посилає Бог дітям своїм. Лише в Ісусі Христі ми можемо мати життя і життя з подостатком. Не те життя, яким ми живемо повсякденним людським життям, а життя, яке веде в вічність. Зараз Господь стукає до тебе і до мене. Зараз Господь говорить тобі і мені: піднімись на цю гору. Ми співаємо псалом кожного місяця: «Взойдем на Голгофу, мой брат». Лише через Голгофу ми можемо побачити ту ціну, яку заплачено за тебе і за мене, дорогий брат, дорога сестра. Дорога церква, лише в Ісусі Христі ми маємо повноту життя. Апостол Павло, звертаючись до колосян, говорить, це записано 3 розділ Колосянам з 1 вірша: «І так, якщо ви воскресли со Христом, то іщіть горнього, де Христос сидит одесную Бога».
Це заклик до кожного із нас. Якщо ми отримали життя, ми вмерли для світу, але воскресли з Ісусом Христом, то Бог хоче, щоб ми шукали того горнього. Щоб ми зійшли на ту гору, де говорить Господь до твого і до мого серця. Ми йдемо до молитви. Зараз в цій молитві ми будемо славити Бога, дякувати Богу, радіти Богу, що Він не перестає, що любов Його рухає нами, що благодать Божа збудовує нас в життя вічне для царства Його. Нехай нам Бог допоможе взійти на цю гору, підняти свій погляд в небо, де Господь Христос сидить одісную Отця. Дорога душа, якщо ти в перший раз на цьому місці, якщо ти ще не отримала дар прощення і примирення з Богом в Ісусі Христі, це твій день спасіння. Сьогодні Бог стукає до твого серця і кличе до себе: «Війди в царство Сина Мого, і ти отримаєш життя вічне». Алілуя! Преклонимось перед Богом, подякуємо, прославимо Його святе ім'я, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.